Це виборча дільниця у селі Красносілка Старокостянтинівського району. Тут можуть проголосувати 758 виборців. Саме стільки внесено до виборчого списку. Алла Мельникова прийшла голосувати усією родиною. Каже, довго над вибором не думала, адже давно визначилася, за кого голосуватиме. Я їх знаю, вони мої, вони мені нічого не обіцяють, я їх знаю, я їм вірю і довіряю. У громаду об'єднується 8 сіл двох сільських рад – Сахновецької та Іршиківської. Микола Терещук каже, що громадою жити краще. Сховища громади не пробували, будемо бачити. Чекаю, щоб на краще все було. Від села Красносілка до сільської ради ОТГ має бути обрано 4 депутати. Тому на кожен округ виготовили окремі бюлетені з прізвищами кандидатів. Саме це створює складність як для виборців, так і для членів ДВК, яким треба видати виборцю саме його бюлетень, каже секретар дільничної виборчої комісії села Красносілка Валентина Петляк. Ну, вони перші і важкі для нас. На сьогоднішніх виборах комісія працює по округах. Важко нам працювати. Ну, ми стараємося, ми працюємо. Порушень поки що не було. У селі Сахнівка, яке має стати центром новоствореної громади, жителі на цих виборах голосують активніше, ніж на парламентських, каже голова місцевої дільничної виборчої комісії Раїса Чижова. Активніше йдуть. Як думаєте, чому? Думаю, через те, що у нас обирається, для нашого села вибирається голови ОТГ. Переживає? Переживаю, так, да, щоб було все добре, щоб правильно вибрати, вибір зробити. І через це так ідуть. Відзначає хорошу явку виборців на дільниці у селі Сахнівці і офіційна спостерігачка за виборами від однієї з партій Вікторія Маєвська. Та додає, порушень на дільниці поки немає. Ну, явка виборців хороша. Люди приходять вже з самого ранку, з 8 ранку. Слідкуємо, щоб не було ніяких порушень на дільниці. Ну, все гаразд. Поки порушення закінчено. Ні, немає порушень. У селі Сахнівці зареєстрований 721 виборець. До опівдня проголосувала майже половина. Ті, хто проголосував, не очікують після виборів на великі зміни. Кажуть, аби гірше не було. Кращого, я що знаю, так як є, хай буде, не гірше, хоч було. А що мені ті вибори дадуть і що мені легше? Але ж треба голосувати. Ти казав, свої люди в своєму сіні повинні щось робити. Не мені, то комусь буде добре. На території Сахновецької ОТГ було створено 5 дільниць для голосування, на яких зареєстровано 2436 виборців, каже голова Сахновецької сільської виборчої комісії Старокостянтинівського району Діна Беньковська. Та додає, кандидатів у депутати зареєстровано теж багато. В нас на голову сільської ради зареєстровано 2 кандидати. Це є діюча голова Яснюк Алла Іванівна і ще один претендент – це Возний Василь Васильович зареєстрований. От, виходить, в нас є 64 зареєстрованих кандидати в депутат. У нас депутатів багатенько. Висувалися кандидати і від партії, від «Слуги народу», від «Батьківщини», від «Європейської солідарності» і самовисуванці також. Люди також самі себе також хочуть щось краще для села. Результати виборів усіх 4 новостворених ОТГ Хмельниччини, де проходили вибори, згідно закону, мають бути оголошені не пізніше 27 грудня. Неля Шпулак, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.